прапором Долы Патрик Ролиницкий, Польша. И номером третьим панели Попа, Румыния. И номером четвертым Виталий Лисак, Украина. И номером пятым Станислав Бужа, Польша. И номером шестым Ян Михалик, Словакия. Шановні вболівальники спідвею, передача «Автомоторевю» запрошує вас переглянути міжнародні змагання на Кубок Масек, які відбулися 10 жовтня 2015 року у шахтарському містечку Червоноград. Це другий етап змагань. Коментуватиме змагання для вас автор та ведучий передачі «Автомоторевю» Сергій Головня. Отож, цілий спідвейний вікенд відбувся 10 та 11 жовтня 2015 року в Україні. Другий етап міжнародних європейських змагань Кубку масок відбулися у Червонограді. Наступного дня заплановані змагання, це вже третій етап, мали пройти і пройшли у Рівному. А зараз ми спостерігаємо за підготовкою спортсменів до першого заїзду. Під'їздять вже до стартової стрічки Андрій Кобрин, Патрік Олніцький, Фаніель Попа та Віталій Лисак. Двоє українців, представник Польщі та Румунії. Дещо більш детально розповімо про історію турніру та результати першого турніру, першого раунду європейської першості трошечки пізніше. А поки що Андрій Кобрин лідирує на своїх теренах, на своїй рідній доріжці, на якій виховувався цей талановитий спортсмен. Нагадаю, дворазовий переможець Кубку масок у 2012 та 2014 роках. Андрій був володарем і залишається володарем найвищого медалі найвищого гатунку та Кубку масок. А також має, між іншим, і срібну нагороду у 2013 році. Отож, гонщик у червоному нашоломнику Андрій Кобрин лідирує слід у слід за червоноградцем, долає дистанцію Патрік Ролницький, гонщик з Тарнова, вперше виступає на українському треці, на українській доріжці. І фінішує другим слідом за Андрієм Кобрином, третім Віталій Лисак. Дещо невдало розпочинає змагання Віталій. Сколихнув дещо своїми результатами Віталій. Вболівальників спідвею, в першу чергу рівненських, адже гонщик саме з Рівного. Однак у Червонограді ми бачимо, поки що не досить таки вдало розпочинає змагання. Симпатичні червоноградські дівчата виходять на старт запросити спортсменів під'їздити до стартової стрічки. Отож,
Отож, згадуючи те, що вперше Кубок масок за останні 3 роки знову ж таки завітав до України. Вперше європейські змагання після досить тривалої перерви повертаються у нашу державу. І другий і третій етапи кубку погодилися провести червоноградці та рівняни. Станіслав Бужа, Павел Месенц, Ян Міхалік та Оскар Бобер. Учасники одразу шести країн Європи взяли участь у турнірі. Бужа добре відомий, Месенц добре відомий. А ось Міхалік та Бобер знову ж таки не виступали на наших доріжках. Ми бачимо очима Станіслава Бужі, що коїться попереду. Третім долає дистанцію Тарнув'янин. Попереду Оскар Бобер, гонщик з Любліна, вихованець спідвею міста Люблін. Однак левову частину вже своєї кар'єри провів у Грудзьонзі. А Ян Міхалік – це молодий 15-річний хлопець. Минулого року, у 14-му році, довелося мені побувати у Жерновіцах у Словаччині, де спортсмен, ще не маючи, звісно ж, змоги стартувати в офіційних змаганнях, долав дистанцію у заїздах серед аматорів, де також стартував і Шандор Фекете. Це було під час кубку ветеранів міжнародного. Проводились такі показові заїзди і досить таки вдало себе зарекомендував. А у своїй віковій категорії взагалі здобув перемогу Ян Міхалік. Так само проти нього у 15-му вже році у Жерновіцах стартували і наші молоді гонщики дитячо-юнацької секції спідвею. І, між іншим, можливо, навіть дещо несподівано та дивно, але виявилися кращими на рідній доріжці у Жерновіцах, хоча у спортсмена тоді були проблеми. Потенційно хороший гонщик. Побачимо, як буде розвиватися його кар'єра. Результати заїзду ви бачили. І Станіслав Бужа заїжджає до закритого парку. І подивіться на цю особистість, яка допомагає Старлею. Це досить відома у спідвейних колах людина. Станіслав ласкаво називає його Джордж, а це ніхто інший, як Георгій Петранов з Болгарії. Гонщик, який у 90-му році у місті Львів стартував у фіналі особистого чемпіонату світу серед юніорів. Гонщик, який далі прийняв польське громадянство і виступав у складі Сталі з Жешува. Був одним з лідерів, фактично один з перших легіонерів взагалі у польському спідвеї. Георгій Петранов. Заїзд номер 3. Максим Росощук, Віктор Трофимов, Андрій Попа та Мілен Манєв. Ось якраз прийшов той момент, коли можна згадати результати першого етапу Кубку масок 2015 року. Відбувся він у польському місті Гожу-Велькопольський. У липні місяці там, між іншим, взяли участь одразу 3 українських спортсмена. Це Андрій Кобрин, Станіслав Мельничук, який, на жаль, у Червонограді не стартував, адже виступав у Німеччині, та Дмитро Мостовик. І Кобрин виявився найкращим, посівши 3-ю позицію з результатом 11 очок. Ми бачимо фальстарт Віктора Трофимова, перехвилювався. Тут для Віктора були вже серйозні суперники. Потенційно сильний спортсмен Віктор Трофимов. Ми бачимо, що жага перемоги, жага показати відмінний результат зіграла злий жарт з рівнянином, третім представником династії Трофимових. Суперники були явно по зубах і фактично, хоча спідвей це не передбачуваний вид спорту, фактично потенційних 3 пункти тут Віктор втратив. Хотів спіймати головного суддю, яким був Якуб Зліховець з Жарновіць із Словаччини. Однак, не так склалося, як гадалося. Отож, Росощук, Попа та Манєв. Мілен Манєв також брав участь у гонці у Гожуві Велькопольському, де посів 8-му позицію з результатом у 8 очок.
не зміг прибути, між іншим, до України. Ще один представник Болгарії, Христо Христов, який також стартував у Гожуві. А з українців найбільш невдало виступив Дмитро Мостовик. 15-та позиція за результатами гонки. Щоправда, очок здобути не зумів. Також стартував у гонці і Міхал Томка. Також без очок. А усі інші спортсмени... Усі інші спортсмени фактично взяли участь лише у одному раунді змагань. Звісно, що гонщики, які прибули до України, стартували і у Червонограді, і у Рівному. А попереду, у третьому заїзді, долає дистанцію Максим Росощук. Гонщик, який при відмінному старті фактично довозить результат до фінішу. Максим Росощук 3, Мілан Манів 2. Опа, падіння, Віктор Трофимов фальстарт, і досить таки вдало. Вдало для рівнянина складаються змагання поки що у дебютній серії. Звісно ж, у Гожуві Великопольському перемогу здобув Лукаш Качмарик. Друге місце Рафал Карчмарш. Третє Андрій Кобрин. Четверте Андрій Сметана з Чехії, гонщик якого ми бачили у Рівному у 2011 році. І п'яте місце п'яту позицію посів. Каспер Ворина з Гожува, з Рибника. Вибачаю, з Рибника, це нащадок відомого прізвища польського Ворина. Гонщик, дідусь Каспера, стартував у рові з Рибника у 60-70-ті роки. І тоді Рибник був найефектнішим та ефективнішим клубом у Польщі. Якщо не помиляюсь, 12-разові переможці польської ліги. Заїзд номер 4 Станіслав Огородник поступається, ми бачимо, Мостовику, який у синьому ношоломнику виступає. Томка, здається, двома колесами повз за білу лінію заїхав. Попереду тримається Андреас Ліагер. Ось що цікаво, гонщик з Данії, несподівано для усіх. Можливо, не всі розуміють. За участь у Кубку Масек, взагалі, це... Асоціація центральноєвропейських держав утворена, меморандум про співпрацю підписаний між Білоруссю, Україною та Словаччиною, а також Польщею. Спеціальні запрошення для участі у змаганнях тут отримали румуни, чехи, словаки загалом і болгари. Офіційно вони не є представниками цієї асоціації центральноєвропейських держав. А датчани фактично ніколи і не стартували у такого роду змаганнях. І завдяки зусиллям клубу вболівальників Рівненського спідвею, аби підвищити престиж турніру, було запрошено двох датських спортсменів. Ми бачимо, Огородник долає дистанцію зовсім не на мотоциклі, а поряд з мотоциклом. Штовхає свого залізного коня до фінішу, однак, ви ж розумієте, Пункти у спідвеї зараховуються тільки, коли мотоцикл перетинає лінію фінішу, причому обидва колеса мають це зробити, звісно ж. Дефект спіткав Станіслава, гонщика, який поєднує змагання і заняття у мотокросі та спідвеї. Так ось, Андреас Ліагер завітав на запрошення клубу вболівальників Рівненського спідвею. Мав бути ще один гонщик, Кенні Нісен, ще один датчанин, однак певні проблеми спіткали цього спортсмена на кордоні. Ось Томка таки двома колесами заїхав за білу лінію. І Нісен через проблеми з техпаспортом не зумів перетнути наш кордон і повернувся фактично додому. Тож після першої серії заїздів у лідерах Андрій Кобрин, Оскар Бобер, Андреас Ліагер та Максим Росощук. До старту підїжджають чергові спортсмени, учасники п'ятого заїзду.
Андреас Ліагер, з заїзду в заїзд їде цей датський спортсмен, представник країни Гамлета. Далі Андрій Кобрин, Станіслав Бужа та Андрій Копа. Бужа ретельно готується. Між іншим, для Станіслава Бужі це дебют у змаганнях на Червоноградському треці. До цих пір яскравий представник Польщі, фактично на рівні з Павлом Месенсом. Ці два спортсмени, Бужа і Месюнс, найбільше гонок провели саме в Україні, зокрема у Рівному, хоча Месюнс у Червонограді також має величезний досвід. А ось для Бужі, нагадаю ще раз, це дебют. Цікавий буде боротьба. Ліагер 3, Кобрин 3. У Бужі поки що одне очко. І що, перемагає зі старту Андрій Кобрин відмінно, несподівано. Як ви знаєте, представники датського спідвею завжди славилися своєю потужністю, своєю амбіцією, своїми виступами та результатами. Звісно ж, згадайте тільки, скільки титулів в особистому чемпіонаті світу, не тільки серед дорослих, але й серед юніорів, а також у командному заліку, у парному заліку, скільки титулів здобули представники датського королівства. І звісно, що Кобрин знімає скальп з Ліагера. Бужа чомусь поки що не може пристосуватися до специфічної, напевно, для нього червоноградської доріжки. Кобрин, вихованець спідвею міста Червоноград, відривається. Жодних секретів. Відмінно підготовлений трек. Публіка, звісно ж, вітає свого улюбленця. Бачу, що Андрій підготувався відмінно до змагань, адже, маючи солідний гандикап перед іншими гонщиками, Андрій, звісно ж, поставив за мету здобути перемогу у Кубку Масек 2015 року. І, як ми бачимо, для цього робить усе можливе. Ось так після заїзду заїздить у закритий парк Станіслав Бужа. Ви розумієте, що якщо стрічка закінчується або зривається так з котушки, то спортсменам важкувато долати дистанцію. Ви бачили, наскільки брудними були окуляри у польського гонщика. Вже у 30-метровій зоні вперед вирвався Андрій Кобрин. Заклав, так би мовити, конкурента у червоному на шоломнику. А Станіслав Бужа, намагаючись пройти Ліагера по зовнішній траєкторії, все ж таки мусив поступатися. Декілька разів потрапив під шприц від заднього колеса датчанина Станіслав Бужа. І нічого не зміг вкоїти з молодим, проте дуже сильним спортсменом. Дмитро Мостовик, Максим Росощук, Патрік Волницький, ще один, між іншим, представник тарнівського спідвею, та Ян Міхалік. Якою буде боротьба? Росощук поки що найбільш результативний гонщик. Три пункти в його активі. Випихує Мостовик, просто таки випхнув рівнянина. Волницький третім долає дистанцію. Що, невдача спіткала Максима Росощука. Не впорався з керуванням мотоцикла. Відкривши шлях до боротьби за першу позицію Патріку Ролніцькі, а той щось не в змозі наздогнати Дмитра Мостовика. Поки що у Мостовика це найкращий заїзд у другому раунді змагань на Кубок Масек. Дмитро Мостовик у матчі збірна Червонограду проти збірної Рівного не зумів здобути жодного пункту. Тоді ледь не у кожному зі стартів допускав падіння. Однак ми бачимо, що за буквально декілька місяців, трошки більше, ніж місяць часу, Мостовик покращив свої якості спортсмена, гонщика.
і дуже-дуже задоволений, ніхто не сподівався на перемогу над сильним Ролніцьким. Ніхто не заважав Максиму Росощуку, проте манера їзди, посадка не дозволила пройти вдало віраж, не зумів втримати баланс на мотоциклі Максим. Згадуючи історію Кубку Масок, хотілося відмітити, що цей турнір, міжнародний європейський турнір, який входить у календар Європейської федерації FIM Європа, вперше був розіграний у 2004 році, і тоді золоті нагороди здобув взагалі три перших місця. На подіумі здобули представники Польщі, це Павел Барен, Рафал Вілк та Януш Льончка, усі вже давно закінчили змагання, виступи у спідвеї. Павел Барен тоді усе це тріо представляло клуб з Кросно. Павел Барен, взагалі вихованець спідвею міста Тарнув. Ох, яке падіння у Павла Мейсонса, нічого собі. І ледь уникнув зіткнення з мотоциклом, який самостійно продовжив рух. Ледь не влетів Фаніель Попа, все могло закінчитися дуже трагічно. Можна списувати мотоцикл на металобрухт. Наскільки я пам'ятаю, то і двигун фактично під час ось цього, оцієї колізії також вибухнув. Ручка газу заклинила. При падінні Павел Мейсон, звісно ж, чеку вирвав, аби двигун заглох. Однак буває так, що не спрацьовує механізм. Треба відзначити, що це одне з найяскравіших падінь сезону на рівні з падінням Тая Вуфіндена у Торуні, де у схожому стилі розмонтувалася, роз'єдналася рама мотоцикла. Тоді, щоправда, частина мотоцикла залетіла прямо на трибуну. Повезло глядачам, що ніхто не постраждав. Ось такі бувають ситуації у спідвеї. Отож, Павел Мейсонс виключений як винуватець зупинки заїзду. Думаю, від цього же шивянину не досить такі приємні переживання пережив Павел і під час падіння, і від того, що сталося з мотоциклом. А попереду Віктор Трофимов. Чудовий старт. Конкуренцію Віктору Трофимову молодшому не може скласти Станіслав Огородник і тим паче румун Фаніель Попа. Між іншим, що цікаво, румуни – постійні учасники Кубку Масок. Буквально за два тижні до Червоноградського турніру був запланований етап Кубку Масок у румунській Браїлі, однак організатори змагань не зуміли впоратися з усіма проблемами, не зуміли організувати змагання, тому відмовилися від їх проведення. Таким чином Україна отримала можливість провести два турніри. Однак, що цікаво, румуни постійно стартують у цих міжнародних змаганнях, і Олександру Тома, завдяки тому, що гонщики беруть участь у всіх етапах, свого часу Олександру Тома, а саме у 2005 році, став віце-чемпіоном Кубку, срібним призером, а у 2007 та 2008 здобув золоті медалі. Хто б міг тільки подумати та уявити, що країна, у якій взагалі на сьогоднішній день 2-3 гонщики залишилось,
далеко не найвищого рівня, тим не менш, стабільність – знак майстерності, як то кажуть. Заїзд номер 8. Віталій Лисак, Оскар Бобер, Мілен Манєв та Міхал Томка. Інтернаціональний квартет перед стартовою стрічкою. Готують стартові місця, аби вдало виїхати зі стартового поля та будь-яким чином здобути перевагу на вході, звісно ж, у перший віраж. Відмінно Віталій Лисак по зовнішній траєкторії атакує Оскар Бобер і проходить рівнянина. Мілен Манєв третім долає дистанцію. Обидва спортсмени, Манєв та Лисак, вже через буквально півтора-два місяці відправилися до Аргентини. Поки що на той момент велися лише перемовини про можливу участь у чемпіонаті Аргентини. І Лисак тримається попереду, а Бобер зі значним відривом лідирує у заїзді. Міхал Томка зі Словаччини, на жаль, для себе скласти конкуренцію своїм суперникам не може. Подивіться, яка відстань від Лисака та Манєва у Бобера. Чудовий заїзд у виконанні польського майстра спідвею. Абсолютно заслужена та переконлива перемога. Три пункти у Бобера, два у Лисака, одне у Манєва і нуль у Міхала Томки. Ефектно. Веде себе на доріжці Бобер. Отож, по завершенні двох серій заїздів у лідерах гонки Оскар Бобер 6 пунктів, Андрій Коврин 6 пунктів. По 5 очок завоювали Андреас Ліагер та Дмитро Мостовик. Мостовик – справжня поки що несподіванка цих змагань. Третя серія заїздів розпочинається, і у старті номер 9 візьмуть участь наступні спортсмени. Це Андрій Кобрин у білому нашоломнику, ось він на ваших екранах якраз. Перед цим у жовтому нашоломнику ви бачили Віктора Трофимова, у синьому Міхал Томка і у червоному Ян Міхалік. Отож, дует словаків проти дуету українців. Що хотілося б відмітити, що за усю історію проведення Кубку Масек, ще раз нагадаю, з 2004 по 2014 роки вже проводиться цей турнір, найбільш результативними гонщиками являються спортсмени з Польщі. Перемоги, золоті медалі завоювали Павел Барен, Даніель Ялінєвський, Кшиштоф Стояновський та Якуб Ямрох. Чотири золоті нагороди, а українці, все ж таки українці більш титуловані, хотілося б відмітити. Андрій Карпов, 2006 рік, золото. Володимир Дубінін, відомий спортсмен, по українській ліцензії стартував, переможець турніру у 2009 році. Кирило Цуканов в 11-му, Андрій Кобрин у 12-му та 14-му. Ось так. Дуже цікаво. І ще дві перемоги у румунів Олександру Тома. Попереду Віктор Трофимов, а ось і Міхал Томка врешті-решт почав показувати свій клас. Несподівано Андрій Кобрин після перемоги над самим датчанином поступається гонщику зі Словаччини. Атака по зовнішній траєкторії. Завадив Томка здійснити атакуючий маневр червоноградцю і втримав таки другу позицію. Спортсмен вже явно налаштувався на боротьбу серед спортсменів навіть більш вищого рівня. Червоний, синій, білий та жовтий – традиційні кольори стартових дівчат з зонтиками на старті, а також
стартових капелюшків на гонщиках у особистих змаганнях, звісно ж, Мілен Манів, Станіслав Бужа, Станіслав Огородник та Патрік Ролніцький. І тут перевагу, скоріш за все, мають здобути представники Польщі, вихідці однієї місцевості. Якщо Бужа з під Тарнова сам родом, то Ролніцький з Тарнова. Станіслав Бужа, все ж таки потрібно відмітити, що знаходиться вже на межі завершення кар'єри. Не досить таки часто з'являється на спідвейних доріжках, займається більш професійно та більше уваги та часу приділяє підготовці техніки для особисто себе та спортсменів, зокрема і українців. Свого часу допомагав і Кобрину, і Станіславу Мельничуку, і гонщикам, таким як Віталій Лисак, Станіслав Огородник. Той же Мілен Манів також співпрацює зі Станіславом Бужею. Отож, Манів, Бужа, Огородник та Ровницький, і Старлей що? Закладає болгарина. Що зробить Ровницький? Знайшов свою стежку і об'їхав співвітчизника по зовнішній траєкторії. Ось так сонечко світить прямо в очі гонщикам. Чи зуміє Станіслав наздогнати? Яка помилка, ледь-ледь. І допустив би падіння Патрік. Намагався скористатися ситуацією Станіслав Бужа. Поки що ні. Ровницький не допускає помилок. Втримується на лідируючій позиції. Бачите, своїм улюбленим маневром намагається пройти візаві Старлей по зовнішній траєкторії. Можливо, іноді і тактику потрібно змінювати. Все ж таки. Ми бачимо, що знову виносить на зовнішню траєкторію Ровницького на виході з віражів. І тут можна було б і перехрестити траєкторії. Можливо, за надто потужний для доріжки налаштований мотоцикл, налаштований двигун. Тим не менше, Ролніцький попереду, Бужа другий, Манів третій. Відмінна перемога, не дивлячись на деякі недоліки у доланні дистанції. Тим не менше, головне – це результат. Бачимо, що Джордж Юрій Петранов допомагає не тільки Бужі, але й своєму співвітчизнику Мілену Маніву. Один на двох механік у цих змаганнях. Хорошу стежинку знайшов для себе Ролніцький. Добрий відмінний зачеп заднього колеса із доріжкою, з насипкою. Багато чого залежить від налаштувань мотоцикла, від стану гуми, від консистенції доріжки. Дуже багато факторів, які впливають на роботу мотоцикла і його швидкість. Ось очима Бужі помилка Ровницького. Ви бачите, ще б трошечки і закрутило взагалі Патріка, і могло все призвести до падіння. Однак Бужа досвідченим оком зрозумів і одразу ж змістився на зовнішній радіус, аби знівелювати можливі наслідки. Оскар Бобер, Андрій Попа, Фаніель Попа та Дмитро Мостовик. Болівальники чекають на чергове чудо від Дмитра. В очікуванні румун, Бобер та Мостовик. І на старті лише один. Це Фаніель Попа. Потрібно відмітити, що румуни привезли два мотоцикла. І вже під час турніру у Червонограді один з них перестав працювати. Проблеми. А тому фактично на одному мотоциклі мають продовжувати гонку два румунських спортсмени. Оскар Бобер з легкістю
В игре є старт. Думаю, що лише Фатум якийсь може завадити провести перемогу польському спортсмену. Гонщику, ще раз нагадаю, з Любліна родом. Мостовику фактично потрібно тут довозити свої пункти до фінішу також. Трошки розбилася доріжка, ви бачите. Вже не та. Не така доріжка, як була на початку гонки. З'явилися стежки, з'явилися колії. Три пункти в активі Бобера, два у мостовика. І до фінішу таки довіз один пункт. Ось саме зараз довозить один пункт Фаніель Попа. І заключний заїзд третьої серії. Чотири гонщики на старті мають з'явитися. Ось номер сьомий. Павел Месенс. Павел Месенс привіз з собою два мотоцикли. Один з них вже Жешувянин використовувати не може. І один бойовий кінь його розпорядження, аби поборотися за найкращі результати. Максим Росощук у білому на шоломнику готує місце для старту. Готує собі колію. Важливо все зробити правильно, аби виїхати з колії з найбільшим прискоренням. Буває, що гонщики витоптують та вичавлюють собі дуже глибокі колії, де потім картером двигуна зариваються, так би мовити, втрачаючи на цьому швидкість. Бачимо, що відмінно боролися у стартовому віражі Ліагер та Месенс. Андреас Ліагер, 18-річний гонщик, учасник, між іншим, збірної Данії гонщик, допускає помилку вже вкотре у цьому місці. На доріжці допускають помилки спортсмени. Ледь не влетів у борт Андреас, а падіння допускає Максим Росощук. І, здається, заїзд зупинено все ж таки. Заїзд зупинено. Швиденько втік з місця колізії Максим, залишивши мотоцикл прямо на треці. Бачимо, що Якуб Зліховець, це, між іншим, рефері зі Словаччини, з Жарновіць з міжнародною ліцензією, і одразу приймає рішення про зупинку заїзду відповідно до регламенту, відповідно до правил спідвею. Вдарився ногою Максим Росощук. Лікарі одразу проводять обстеження. Потрібно перепочити, відновитися. І думаю, що все буде гаразд у подальшій частині змагань. З одними з вболівальників у нас була... Так, все гаразд. Будемо надіятися. Так, ваші оплески, так, дійсно, на адресу Росощука. Знову ж таки, самостійно допускає падіння Максим. І знову ж таки, та сама помилка. Закрутило мотоцикл. Довелося трошечки полежати на доріжці Черноградського треку. Ліагер готується, подивіться, яка глибока колія. Ліагер готується вперто для того, аби здобути перемогу. Месенс також хлопчик не для биття. І, напевно, найбільш важко поборотися з такими сильними суперниками буде Віталію Лисаку, однак він найбільш спокійний перед стартом.
чекають на Павла Месенса. Суперники з Данії та України. Усі готові. І суддя на старті. Андрій Галицький запрошує спортсменів. Чудовий старт. Одразу всі троє рівно вийшли з-під стрічки. І Павел Месенс витиснув зі свого мотоцикла усю потужність, аби втриматись попереду Андреаса Ліагера. А той має цікаву, бачите, посадку. Дуже сильно заламує мотоцикл. У Данії більш короткі треки, які дозволяють технічно більш технічно долати дистанцію. А ось у тій же самій Польщі треки більш довгі та пологі. Там фактично ціниться більше вміння тримати газ. А в Англії найбільш короткі треки, де взагалі із заламаним мотоциклом постійно фактично потрібно долати дистанцію. Андреас Ліагер, Павел Месенс, Віталій Лисак, Максим Росощук виключений. Результати заїзду номер 12. Ліагер несподівано також для всіх став зіркою турніру, особливо своєю результативністю відзначиться у Рівному. Чудово. Чудовий експеримент із запрошеним датчанином в якості гостя турніру у Кубку масок вдався клубу вболівальників рівненського спідвею. І по завершенні третьої серії безапеляційним лідером являється Оскар Бобер, 8 пунктів у Ліагера і по 7 очок у Кобрина, Ролницького та Мостовика, 6 у Віктора Трофимова. Виходить турнір на фактично фінішну пряму, передостання серія заїздів. Заїзди з 13 по 16. Мілен Манів готується. Мостовик, Кобрин. Ось цікавий буде заїзд двох червоноградців. А також Павла Месенса. Гонщик, справжній народний гонщик Рівного. Павел Месенс захищав кольори Рівненського урагану у міжнаціональній лізі спідвею 2007, в українській лізі спідвею у 2009 році. Мілен Манєв також вже декілька разів стартував і у Рівному. А у 80-ті роки його батько брав участь у відбірках чемпіонату світу. Месенс без проблем розбирається з тріо суперників. Кобрин попереду з мостовиком, той як атакує несподівано. Проявив характер у цьому моменті. Кобрин аж задача навпаки не, скажімо, не втручатися у такі небезпечні моменти, у такі ситуації. Головна задача стабільно набирати пункти, аби ну нічого собі, що робить мостовик. Ви подивіться, щось розслабився Павел Месенс. Здається, після падіння проблеми з рукою. Ви бачите, що напрямих Павел відпускає ліву руку. Так? Так і є. Не може тримати. Тому і позицію втримати важкувато Павлу Месенсу. Напевно, і Кобрин зараз дотисне Жешувянина. Ось так буває, що потрібно не тільки перемагати суперників, потрібно також і перемагати біль.
А спідвей — надзвичайно небезпечний вид спорту. Будь-яке падіння, навіть з виду не досить таки сильне, може закінчитися надзвичайно важкими травмами, самі розумієте. І що? Фурор зриває овації на свою адресу Дмитро Мостовик. Андрій Сіньковський допомагає у якості механіка Дмитру, а фактичним менеджером, меценатом, людиною, яка підтримує розвиток кар'єри мостовика, являється Геннадій Бугаєнко, під опікою якого свого часу стартував Кирило Цуканов. Молодець Дмитро, однак все ж таки потрібно згадати і про травму Мейсонса, ви бачите, одразу. І не боїться ж гонщик триматися у сідлі і керувати мотоциклом однією рукою. Фактично обидва, і мостовики, і Кобрин, в однаковому стилі здолали опір Павла Мейсонса. Віктор Трофимов через фальстарт дещо зіпсував собі шанси на те, щоб потрапити у топ-трійку за перемогу в турнірі. Поборотися вже практично неможливо, хоча слід відзначити, що перемогти у гонці можна навіть при набраних 12 пунктах свого часу у Кубку європейських чемпіонів. Перемогу здобув Золтан Адор'ян з 12 пунктами, але це трапляється дуже рідко. Дуже рідко. Проте нічого неможливого немає. Трофимов попереду Ліагера. Третім була дистанцію Ролніцький, четвертим Оскар Бобер. Це найбільш серйозний заїзд, все ж таки, потрібно відзначити. І Бобер останній проходить свого співвітчизника Патріка Ролніцького, а датчанин та українець попереду. Поки що з датчанина зняв скальп лише Андрій Кобрин. Досить таки несподівано. І ми бачимо, що повторює досвід червоноградця і рівнянин Віктор Трофимов. В розпорядженні Віктора два мотоцикла на цю гонку. І механік з легендарним прізвищем Трофимов, його батько Володимир Вікторович Трофимов, задоволений Віктор своєю перемогою. Трофимов, Лягер, Бобер та Ролніцький. Такі результати 14-го заїзду. І фактично Віктор стає улюбленцем і червоноградської публіки, яка несамовито підтримує талант цього молодого спортсмена. Бобер ще зі старту втратив шанси на успіх, прогавив з третього поля момент підняття стартової стрічки та, здається, у досить такі глибокі колії розмістився. Невдача спіткала одного з лідерів турніру. Росощук та Попа не з'являються на старті 15-го заїзду. Лише Бужа та Міхал Томка будуть розігрувати 3 пункти за перемогу. Думаю, що Станіслав, дивіться, яким чином входить у віраж. Можливо, переживав, що його суперником буде молодий спортсмен зі Словаччини. І аби не наражатися на небезпеку по зовнішньому колу, по максимально широкому радіусу проїхав перший віраж. Ви бачите, що словак не може скласти конкуренцію дворазовому переможцю, чемпіону польської екстраліги
У складі «Унії Тарнов» у сезонах 2004 та 2005 Станіслав Бужа стартував поряд з Томашем Голобом, Тоні Рікардсоном, Янушем Колоджеєм, Марціном Ремпалою. Славетні імена польського спідвею, світового спідвею. Станіслав Бужа взагалі пізнувато прийшов у спідвей, тим не менш на... Тим не менш на... Зауваження свого тренера Станіслав проявив характер та досить таки швидко вийшов на високий рівень саме своєю працездатністю. Робоча лошадка, так би мовити. Заїзд номер 16. Андрій Попа, Ян Михалік, Віталій Лисак та Станіслав Огородник. Учасники заключного старту четвертої серії. Думаю, що румуна не буде. А два українці повинні впоратися, тим паче більш дорослі та досвідчені українці, повинні впоратися з Михаліком. Старт заїзду. Михалік непогано чіпляється з Лисаком і падіння. Падіння важкувате. Особливо для Станіслава Огородника. Намагався закласти словака рівнянин. Однак той, дещо поширивши траєкторію, завадив нашому спортсмену. І справжнє спідвейне доміно. Кобрин вже траєкторію обрав і почав фактично прискорюватись. І ця колізія Лисака і Михаліка змусила Станіслава задіяти екстра ординарних дій, аби уникнути наїзду на Віталія. Тим не менше, фактично Станіслав і сам постраждав, дуже сильно вдарившись рукою, фактично вибивши плече. Вже після змагань у Рівному гонщик проходив консультації у лікаря, був зроблений рентген, де виявили зміщення кісток, випав суглоб фактично плечовий, і протягом місяця Станіслав змушений був відпочивати від занять мотоспортом в цілому. Ян Михалік попереду Віталія Лисака. Віталій до цього часу набрав вже 4 пункти. 4 пункти, і аби потрапити у топ-п'ятірку, потрібно було перемагати двічі. Тим не менше, Михалік виявився для рівнянина міцним горішком, хоча до цього часу Ян набрав лише одне очко. Заїзд без пригод, перезаїзд без особливої історії, так би мовити, як кажуть у Польщі. Представник спільвей-клубу «Жарновіца» Ян Михалік допомагає гонщику його батько. Консультується і у Здено Холуба, Здено Вацуліка, батька Мартіна Вацуліка. Отож, за підсумками 16 заїздів. Попереду одразу три гонщики. Оскар Бобар, Андреас Ліагер та Дмитро Мостовик по 10 очок. Віктор Трофимов 9. 9 у Андрія Кобрина. 7 у Станіслава Бужі. Найбільш цікаві заїзди залишаються нам і вам, шановні телеглядачі, для того, аби визначити тріо призерів гонки.
Бачимо, що без Росичука та Огородника відбудеться заїзд номер 17. Заїзд, у якому стартуватимуть Андрій Кобрин у червоному нашоловнику та Оскар Бобер у синьому нашоловнику. Кобрин 9 очок, Бобер 10. Боберу фактично потрібно перемагати, аби поборотися за найкращий, найбільший кубок гонки турніру у Червонограді. І ми бачимо, що представник Польщі дуже швидко долає опір червоноградця. Хороший спортсмен Оскар Бобер. Молодий, перспективний гонщик. Стартує на позиції юніора у першій лізі у складі EKN Grudziądz. І ви розумієте, що конкуренція у польських лігах набагато вища, ніж у турнірах рівня Кубку Масек. За роки проведення турніру практично щороку Україна приймала етапи кубку. Спочатку це дійство відбувалося лише у Львові декілька років поспіль, а після 2010 року, момент, коли фактично у Львові проводити змагання зі спідвею перестали, турнір почав проводитись у Рівному та Червонограді в 11-му та 12-му роках, і вперше за останні три роки Кубок Масок повернувся до України. Європейський спідвей, спідвей європейського рівня повернувся до України. Наші спортсмени, українці, брали участь у всіх 11 попередніх турнірах Кубка Масок, ставши, ще раз нагадаю, декілька разів його переможцями. Це Андрій Карпов, Кирило Цуканов та двічі Андрій Кобрин. Старт 18-го заїзду. Патрік Ровніцький, Павел Месюнс та Міхал Томка. Попереду гонщик у синьому нашоловнику, яка боротьба між Месюнсом та Ровніцьким. І Павел врешті-решт показує свою манеру їзди, свою амбіційність, свій характер. Цей спортсмен за молодих років на доріжці виробляв неймовірні речі, заїжджаючи туди, де інші боялися навіть із закритими очима виїхати. Багато падінь, багато зламаних мотоциклів. Тим не менш, безстрашний спортсмен, учасник не тільки бойових подій на треці, але і взагалі бойових поєдинків. Декілька разів справжні кулачні бої були проведені цим гонщиком у конфліктах між спортсменами, між суперниками. Тут у спідвеї лише перемога цінується понад усе. Павел Месюнс 3 пункти, Патрік Ровніцький 2, Міхал Томка 1 очко, румун Анджей Попа. Андрій Попа знову ж таки на доріжці не з'являється. І Павел Месюнс закінчує змагання з очковим доробком у 8 пунктів. Ось тут Павел продемонстрував усі свої можливості. Тарнув'янин змушений був поступитися натиску гонщика з Жешува. Всього у турнірах Кубку Масок протягом 4-15 років у змаганнях взяли участь 196 гонщиків. Представляєте, яка цифра, так? І найбільше представників
було з Польщі, це 80 гонщиків, не враховуючи тих, хто стартують у Червонограді. Другою країною є Україна, яка делегувала 36 спортсменів до участі у розіграшах Кубку масок. Невдача спіткала Яна Міхаліка, а попереду Андреас Ліагер. На другій позиції Мілан Манєв, і думаю, що для датчанина тут вже жодних проблем довести 3 пункти до фінішу не буде. Міхалік з'їхав на травичку, а інші учасники заїзду повинні будь-яким чином дістатися картатого прапора. Тринадцятий номер доволі таки щасливий для представника країни Гамлета. Найбільш відомими представниками спідвею з Данії являються, звісно ж, Оле Ольсен, триразовий чемпіон світу, чотириразовий Ханс Нільсен, триразовий Ерік Гундерсен, триразовий чемпіон світу Нікі Педерсен та чемпіон світу 91-го року Ян О. Педерсен. Деякі гонщики цієї спідвейної держави, на жаль, передчасно завершили кар'єру, такі як Ян Освальд Педерсен та Ерік Гундерсен, важкі травми, які забрали фактично ще декілька років вдалих беззаперечних виступів на спідвейних треках світу. Можливо, можна сказати, що найбільш недооціненим, нереалізованим у світовому спідвеї зданні став Томмі Кнутсен. Це гонщик з амбіціями на чемпіона світу, проте найбільшим успіхом за 20-річну кар'єру стала бронзова медаль чемпіонату світу в особистому заліку 81-го року. Ще у юному віці Томмі здобув цю медаль у фіналі на Уемблі, і повторити успіх більше, на жаль, не зумів розвинути цей успіх. Заїзд номер 20, заключний старт основної серії. За його підсумками побачимо, чи будуть перезаїзди. Станіслав Бужа, Дмитро Мостовик, Віктор Трофимов та Віталій Лисак, якого спіткали проблеми з технікою у закритому парку, тому він не з'явився на доріжці. І важке падіння. Мостовику тут, звісно ж, необхідно було перемагати, аби потрапити у перезаїзд за першу позицію, за підсумками гонки. Проте суперники виявилися спритнішими, сильнішими. Володимир Трофимов біжить до свого сина пересвідчитися у тому, що все з ним в порядку, і до мотоцикла. Віктор поки що приходить в себе. Ще раз дивимося на повтор, що сталося. Мостовик прогавив стартовий момент абсолютно. Бужа заклав усіх. Трофимов перемістився на другу позицію, а Мостовик, помилившись, втративши контроль над своїм сталевим конем, фактично в'їхав у заднє колесо Віктора Трофимова. Це одне з найнебезпечніших падінь, коли спортсмен, ви бачите, як з катапульти вилітає на праву сторону. Досить таки неприємна ситуація. Мотоцикл, проте, вдалося врятувати.
все нормально з гонщиком. Повертається у закритий парк. І досить таки цікава ситуація склалася після виключення Дмитра мостовика. Бужа в активі має на цей момент 7 пунктів. 9 в активі Віктора Трофимова. І 11 в активі Андрія Кобрина. І аби посісти третю позицію за підсумками гонки, Трофимову потрібно перемагати Бужу. Кобрину потрібно, щоб Трофимов фінішував на другій позиції, як мінімум, набравши 11 очок, тоді і Кобрин, і Трофимов стартуватимуть у перезаїзді за третє місце за підсумками гонки. Однак, що ми бачимо? Проблеми з мотоциклом вже зі старту заїзду розпочалися у Трофимова. І Станіслав Бужа фактично везе 3 пункти в свій актив, але якщо здублює Трофимова, об'їде на коло, то Віктор Трофимов взагалі очок не здобуде. Спортсмен нічого не може вдіяти. Намагається долати дистанцію. Вже третє коло. Проїхав Станіслав Бужа. І заключне коло. Аби не гратися в різні теоретичні ігри, Станіслав Бужа проїжджає повз Віктора Трофимова і фінішує на першій позиції. Картатий прапор, ви бачите, 4 кола спортсмени проїхали. Значить, що Трофимов, ось він закінчує тільки третє коло, очок у цьому заїзді не набирає. Однак, що цікаво, цілі коливання розпочалися у закритому парку. І почалися протести певні. Задоволений Кобрин, однак він ще не знає, що буде поданий протест. Побігли до головного судді, де таким чином натиснули, довели. Фактично головний суддя не зарахував результати цього заїзду, причиною якого цього рішення стало те, що визначили, що гонщики проїхали лише 3 кола. Ось така цікава ізюминка, цікавий курйоз. Тим не менше, ви бачите, що Бужа таки виїхав повз Трофимова. І на фініші суддя не помилився. Він тримає в руках саме прапор у біло-чорну клітинку. І ще раз рахуємо кількість кіл. Коло номер 1. Коло номер 2. Коло номер 3. І коло номер 4. Думаю, коментарі зайві. Тим не менше, цей заїзд став справжньою родзинкою турніру. І завдяки таким маніпуляціям вболівальники на трибунах та телеглядачі стануть і стали свідками ще двох заїздів. Це перезаїзд 20-го заїзду і заїзд за третю позицію на подіумі між Кобрином та Трофимовим. Спортсмени готові. Станіслав Бужа у будь-якому випадку до подіуму вже не дотягнеться. Ще один раз ми бачимо заїзд очима польського спортсмена. Вже зі старту Старлей попереду. Завдання Трофімова, звісно ж, найбільш оптимальне – це об'їхати конкурента, суперника та провести перемогу. Однак і 2 пункти довести до фінішу також
нормальне завдання. Головне потім здобути перемогу над Кобриним, якщо, звісно ж, рівнянин хоче потрапити на п'єдестал пошани. Спокійно, спокійно долає дистанцію польський гонщик. Станіслав Бужа, здається, де тільки не стартував протягом своєї кар'єри. У всіх країнах, у всіх турнірах і високого класу рангу, і середнього, і менш престижні змагання. Перемога у шотландському чемпіонаті 2006. Виступи у британській лізі спідвею за Coventry Bees, у чеській, у Словакії. Де тільки не бував цей гонщик. І всюди залишає приємні спогади про свої виступи, про свої результати. Бужа 3 пункти і 10 очок у загальному заліку. Трофимов 2 і 11 очок, що дозволяє стартувати у перезаїзді з Андрієм Кобриним у перезаїзді за третє місце у гонці. Вітає традиційно поляк вболівальників своїми пончиками з підвейними. Трибуни вітають відомого спортсмена. Отож, по 13 очок здобувають Ліагер та Бобер. На нас очікує ще перезаїзд за першу позицію в турнірі. По 11 у Кобрина та Трофимова. Отож, цікаві старти залишаються для розіграшу. Це заїзд за третю позицію, за третє місце на п'єдесталі пошани. Одразу двоє українців. Представники спідвею Червонограда та Рівного Андрій Кобрин та Віктор Трофимов. Дворазовий переможець Кубку Масек проти юного Трофимова, якому буквально за декілька днів до проведення турніру виповнилося 16 років. Саме тому зміг Віктор Трофимов взяти участь офіційно вперше у європейських змаганнях. Фактично це дебют і падіння Кобрина. Не зумів впоратися з юним Трофимовим Кобрин. Неприємне падіння для червоноградця і фактично усі надії на п'єдестал пошани Кобрин втратив. Ви бачите, що нервується спортсмен, висловив усі свої переживання судді на старті. А головний суддя змагань Якуб Зліховець зараховує перемогу Віктору Трофимову у цьому старті. Кобрин відмінно виривається вперед, однак тактично краще тут зорієнтувався Віктор Трофимов, перемістившись на внутрішню траєкторію на вході вже у другий віраж. Віктор завадив дещо Андрію Кобрину, той змістився на зовнішню траєкторію, а там червоноградець, напевно, не сподівався якихось нерівностей, можливо. Не вистачило Андрію. Простору, дистанції. Бійцівості, аби втриматись на мотоциклі та продовжити боротьбу вже на доріжці. Допустив падіння. І найбільш очікуваний старт. Оскар Бобер з Польщі проти Андреаса Ліагера з Данії. Найбільш результативні спортсмени в активі обох по 13 пунктів. І що? Як і у командному кубку зі спідвею, боротьбу за перемогу ведуть представники Польщі та Данії. Останніми роками дві найбільш яскраві та сильні спідвейні країни у командному кубку світу
Вони чергуються у володінні цим кубком. Збірні Данії та збірні Польщі зачасту. Пам'ятаю, був у Бидгощі на фіналі командного кубку світу, де датчани в останньому заїзді здобули перемогу над поляками на польській землі, як кажуть поляки, на польській землі датчанами здобули перемогу, хоча у 2015 році найкращими стали вже шведи. Отож, Бобер здекласував свого візаві, не зумів конкурувати Ліагер з поляком. Таким чином Оскар Бобер завойовує перемогу у другому етапі Кубку Масек на стадіоні Гірник імені Ігоря Марка. Друге місце дісталося Ліагеру, третє – Віктору Трофимову. Дуже цікава гонка, цікава своїми гонщиками, звісно, в першу чергу, своїми цікавими заїздами. Багато неприємних, невдалих падінь. Інтрига до останнього та колізія. Курйоз, так би мовити, між українськими спортсменами. Отож, на вас ще очікує нагородження. Третє місце – Віктор Трофимов. Ще раз нагадаю, друге місце – Андреас Ліагер з Данії. Перше – Оскар Бобер з Польщі. Коментував змагання для вас автор та ведучий передачі «Автомоторевю» Сергій Головня. Залишайтеся з нами. Друге призове місце посідає спортсмен із Данії, який мужньо боровся у перезаїзді Ліагер. Датський спортсмен, другий призе. А перемогу в сьогоднішньому другому етапі святкує Оскар Бобер, Польща. Вітаємо переможців призерів, життємо всіх гарантів. І чекаємо на них завтра у Рівному на третьому етапі Кубку Масес. Нам все добре!